Слава Україні! Вітаю побратимів, братів і сестер українців зі споконвік українського Донбасу. Скоро ми відзначатимемо одне з найбільших українських свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Покрова була символом українського козацтва, а ми всі нині українці покозачилися в нашій священній війні проти відвічного ворога. А ще цьогорічна Покрова ми відзначатимемо 80-ту річницю легендарної української повстанської армії. Найгероїчнішої армії у 20-му столітті. Армії, яка кинула виклик двом імперіям – гітлерівській Німеччині і сталінському Совєтському Союзу. Армії, яка продовжувала боротьбу навіть після закінчення Другої світової війни. Армії, яка не мала запілля, не мала військових заводів, ніколи не мала зарплат, але боролася і не здавалася в боротьбі за незалежну українську державу під гаслом «Здобудеш Україну або згинеш в боротьбі за неї». Цією армією керував легендарний Роман Шухевич. Генерал, який загинув 43 роки, а більшість командирів цієї армії не доживали і до 30. Всі вони, знаючи, що шансів виграти немає, загинули, щоб ці шанси отримали ми. Щоб сьогодні в рівній боротьбі з відвічним ворогом, з ленд-лізом, з запіллям, з допомогою, з волонтерами ми могли закінчити їхню справу. Я закликаю всіх вояків російсько-української війни гідно відзначити пам'ять наших попередників. 14 жовтня бойовими салютами в бік ворога. Я закликаю українську державу надати ім'я Романа Шухевича 80-й десантно-штурмовій бригаді. Я закликаю українську владу надати ім'я Євгена Коновальця 45-й окремій артилерійській бригаді. Я закликаю українську владу нарешті повернути звання Героїв України Степану Бандеру і Роману Шухевичу, тому що українська повстанська армія називалася бандерівцями. І бандерівців найбільше сьогодні боїться Путін, і в кожному, хто зі зброєю в руках виступає проти нього, сьогодні теж бачать бандерівців. Я закликаю президента України Володимира Зеленського нарешті надати звання Героя України Мирославу Симчичу, легендарному сотенному української повстанської армії, який бив москальських окупантів в часи Другої світової війни, який майже 33 роки просидів в совєтських концтаборах, не зрадив присязі і продовжує боротьбу і нині. Всі ми сьогодні в українській армії вітаємося вітанням бандерівським «Слава Україні! Героям слава!». Ми всі маємо користуватися бандерівським червоно-чорним прапором боротьби, бо ось він приведе до синьо-жовтого прапора свободи. Наші попередники боролися і гинули недарма. Ми здобудемо омріяну перемогу в пам'ять про їхню боротьбу, в ім'я майбутнього наших дітей, в ім'я великої України. Слава героям Української повстанської армії! Слава Україні!